Шановні глядачі, як нам повідомляють, у нас на зв'язку вже є гість. І сьогодні ми будемо говорити з актором театру та кіно Романом Ясіновським. Пане Романе, ви нас чуєте? Добрий день, так, чую. Дуже раді вас знову бачити в нашому телемарафоні. І відразу хочеться поговорити про приємне, бо я нещодавно зайшла до вас в Інстаграм і побачила, що ви привезли дуже корисну річ для наших захисників – класну автівку. Розкажіть, будь ласка, що це за автівка, звідки вона взялася і взагалі як це відбувалося? Я взагалі намагаюся привозити постійно, коли я за кордоном, то я пишу своїм знайомим або просто пишу в Фейсбук або Інстаграм, що ось буду повертатися там в Україну і готовий щось привезти для армії, не тільки автівку, можливо, щось там потрібно з іншого. І завжди, по суті, з собою щось везу, і я виставив такий пост просто. Не знаю, чому. Ну, так сталося, що виставив цей пост, але насправді я досить часто там осінню і зимою їздив за кордон, тому що я також, крім роботи в Києві, в театрі Франка, я паралельно працюю у Франції в театральній компанії, маю декілька вистав там, і я їздив туди-сюди, і одразу після того, як я повертався в Україну, я намагався повертатися з користю, не просто повертатися на літаку. Там, в мене просто є категорії, навіть вантажна категорія автомобіля, тобто я можу і таке щось привезти для армії, і вважаю, що це важливо. І я повертаюсь, це головне, бо дуже багато зараз, особливо після скандалу, який був, пов'язаний з Міністерством культури, бо так мені дозвіл не давало на виїзд Міністерство культури. Я жодного разу його не приїхав пізніше, ніж було вказано в моїх документах. І ця автівка мікроавтобус, це я просто її пригнав, я її не купив, це купила спілка кіномитців кіноіндустрії. Громадська організація, і цей мікроавтобус буде допомагати одному з наших підрозділів взагалі або в волонтерських цілях. Вони вже розформовують далі, куди ця піде автівка, і потім відповідно дають звітність перед державою, що ця автівка дійсно виконує роботу для допомоги або особам, які постраждали від повномасштабного вторгнення, або Збройним силам України. Ми дуже вдячні вам за вашу працю. Дійсно, ви підтримуєте і культурний фронт, і наших захисників, тому що, звичайно, і людям хочеться чогось прекрасного, мистецтва, а нашим захисникам завжди користь. Це дуже круто, що ви завжди щось привозите і завжди допомагаєте. А я хотіла трошки детальніше поговорити про цю ситуацію, коли через одного коміка всі артисти тепер мають більш ретельну перевірку проходити, аби виїхати за кордон у свій тур. Скажіть, будь ласка, як ви особисто до цього ставитеся? І взагалі, чи важко, якщо у вас є якийсь виступ, якийсь концерт чи ще щось, отримати цей дозвіл та поїхати, зробити свою справу та повернутися? Бо такий шум, наче ці видаються дуже складно. Ці папери. Я вам чесно скажу, що я вдячний Міністерству культури, що вони надали мені дозвіл. І я взагалі, по суті, цей пост я зробив не так для того, що я привіз машину, а для того, щоб подякувати реально Міністерству культури, підтримати їх, тому що вони надали мені можливість, і це важливо, бо насправді там, де я був у місті Ліоні, Франція, і люди далекі від війни. Їм це постійно про це треба говорити. І дуже класно одна річ. Я ж не просто там поїхав, виступив і нічого не сказав про Україну. Є дуже класна така традиція у французів, що після кожної вистави глядачі, які хочуть порозмовляти з акторами, залишаються в залі. Актори виходять до глядачів і проходить розмова там мінімум півгодини після вистави. Тобто ми маємо можливість донести позицію українців у світі. А повірте, це зараз дуже важливо, бо не тільки українці, які виїхали зараз за кордон, є там, але є люди насправді, які виїхали
там з окупованих територій, які не дуже підтримують Україну, які теж багато говорять про поганого насправді про Україну, і потрібно постійно говорити про це, розсіювати міфи. І якщо в мене є така можливість мати майданчик публічний за кордоном, я вважаю, що це дуже важливо. І я підкреслюю на тому, що я вдячний Міністерству культури, але також я знаю тих людей, які поїхали і не повернулися. Я особисто знаю таких людей. Це там є люди, здається, з президентського оркестру. Є люди, які поїхали і не повернулись там. Це музиканти. І це жахливо, тому що ну вони поїхали і залишились там ніби біженцями. Я вам чесно відверто скажу, в перший раз, коли я приїхав, там я приїхав на початку листопада, перший раз за кордон, мені запропонували нову постановку у Франції, і я приїхав туди на репетиції, і перші слова режисера були такі, що Рома, забирай дитину, залишайся тут, ми дамо тобі прихисток, ми дамо тобі роботу, ми дамо тобі все, залишайся. Я не можу, ну, тобто я не можу залишатись в Європі, коли в нас в країні йде війна. Так, звичайно, я не на фронті, але хто, ну, я, можливо, я і піду на фронт, я не знаю. Ну, тобто, якщо воєнкомат, мені прийде повістка, я не буду ховатися. Ну, тобто, я розумію, що я не застрахую, ну, ніхто, ну, це не те, що смертний вирок, це не смертний вирок, повістка – це не смертний вирок. Я хочу сказати, ну, кожен має захищати Україну. Якщо наступить такий час, я впевнений, що кожен, хто зараз якби тут не на війні, а в справжній війні, я маю на увазі, то кожен візьме зброю і піде, і це важливо. Тобто, це тим, що я привіз машину, я там нічого там супер великого не зробив. Кожен робить, скільки може робити. І я роблю, скільки я можу робити. Але цим я хотів підтримати Міністерство культури, щоб ці дозволи не давались. Але щоб кожен проходив перевірку, дуже важливу перевірку. І оця ситуація, щоб люди не вертаються, це дуже погано. І я за те, щоб перевірка була більш жорсткою, але щоб ці дозволи видавалися для тих людей, які справді будуть повертатися. Ну і це я вважаю, що зробити таку більш жорстку перевірку можливо і потрібно. Ну, звичайно, якщо у людини є місце, куди вона їде, є все чітко по графіку, і ця людина вже їздила і поверталася, то, я гадаю, проблем в неї не буде. Хвилюватися мають ті, хто не збирається повертатися. От там вже у неї, звичайно, проблеми будуть. І я ну, хочу... насправді, пробачте, перев'ю, я от сьогодні говорив з бійцем, от якраз мій друг, боєць ССО, і ми якраз обговорювали ці ситуації, і він каже... Ну, людина не повертається і просто позбавляти громадянства. Ну, тому що, ну, як, якщо ти написав заяву, що ти повернешся, що ти, якщо ти збрехав своїй державі, ну, тоді, вибач, тоді позбавляй, хай, окей, хай ця людина повертається потім, але вона не буде мати права голосувати, вона не буде мати права бути українцем, а потім такі люди, вони голосують там за Бойків, за, вибачте, за партію регіонів, і ну це моя біль взагалі, за тих людей, які потім знов будуть нести в Україну російський мир, і ну і це жах. А просто якщо ми будемо позбавляти таких людей громадянства, тоді це буде, якщо це буде сказано перед цим, як ця людина буде виїжджати, якщо ти не приїдеш, ти автоматично перестаєш бути громадянином України. І він в чужій державі, він не зможе отримувати вже допомогу, бо він позбавлений громадянства. Це насправді дуже важливо. Так, я гадаю, на 100% на законодавчому рівні щось буде, і вийде закон, законопроєкт, але це буде регулюватися, тому що просто так ніхто це, звичайно, не полишить. Можливо, це зараз не зовсім на часі, бо дуже багато всіляких проблем, але все згодом буде, це обов'язково. Я хотіла у вас крок запитати, так, крок за кроком, ось про що. Я бачила ваші світлини з прем'єри, коли вже в кіно пішов «Мирний 21». Коли відбувалися кінопокази. Розкажіть, будь ласка, чи не знаєте ви, як сприйняли цей фільм? Як відгукувалися глядачі? Що вони казали? Можливо, ви з кимось поспілкувалися? І взагалі, як глядач зараз сприймає український кінематограф? І чи бажає ще більше його мати? Я думаю, що будь-які глядачі, не тільки в Україні, взагалі хоче сприймати хороше кіно.
Я можу сказати, я не можу оцінювати фільм «Мирний 21», тому що я там знімався, і це моя робота, яку повинен оцінювати перш за все глядач. Я знаю, що багатьом фільм сподобався, особливо військовим, особливо прикордонникам, про яких це кіно. Я вважаю, що важливо в Україні знімати кіно українською, підкреслюю, тому що ми повинні людям допомагати самоідентифікуватись, тому що це неймовірно важливо, щоб люди почали відчувати, хто ми, що ми справді українці, і це важливо. Кіно повинно розвиватися, як і будь-яка гілка розвитку нашої держави. Але я хочу сказати одне, ще раз я говорив це вже не раз, що насамперед в Україні, де йде війна, має розвиватися перш за все це військова справа, освіта і культура. Це три кита, на яких будується, ну і медицина, звичайно, і чотири кита, на яких будується взагалі суспільство. І на мою думку, зараз звичайно, є якісь проекти, які запускаються. І мені приходять деколи сценарії, пропозиції. Але я можу сказати одне, що шкода, що в нас зараз знімаються такі дуже легкі серіали. Вибачте, на трошки все одно про комедії повинні бути, але це повинні бути комедії трошки інакшого. Трошки інакшої якості, ніж вони от зараз плануються зніматися. Там є канали, які все одно, вибачте, просто, як це кажуть, просто посміятись, поржати. Я інакше не можу сказати. Все одно в будь-якому фільмі повинен бути якась суть, якась ізюминка, якась думка. А пусте кіно ніколи не було на часі, воно робить глядачів тупішими, дурнішими, а ми повинні робити свого глядача більш, ну не те, що розумнішим, освіченим, напевно. І я вважаю, що ми повинні знімати хороше, освічене кіно. Поділюсь, вчора я сходив на фільм «Кит», я в шоці, тому що, як на мою думку, що світовий кінематограф, він деградує. Ну, тобто, все якось відбувається. Так само, як фільм «Навальний», тобто, отримав Оскар за документальний фільм. Чесно, я не дивився фільм «Навальний», але після цього я спеціально думаю, ну, що ж там таке? Але, ви знаєте, я не зміг просто навіть. Історія розказана людини, яка бореться там. За що вона бореться? За Росію майбутнього? Як можна боротися за Росію майбутнього, коли ця країна на даний момент вбиває, просто зайшла в іншу країну і вбиває, як вони кажуть, своїх братів, хоча я не вважаю, що мої братами. Я вважаю, що зараз ми повинні, перш за все, в кіноіндустрії, взагалі в культурі, самоідентифікуватись і робити максимально якісний культурний продукт. Ось так. Ми будемо в це вірити, сподіватися і впевнені, що це таки станеться, це має статися 100%. І наостанок я ще вас хотіла запитати трошечки, можливо, у вас попереду будуть ще якісь цікаві поїздки, або у вас буде якесь по Україні невеличке турне з гастролями, з театром. Розкажіть. Театр працює, я зараз знаходжуся в задумані Національний так. театр Шонка. Моє місце роботи основне. Ми працюємо, ми готуємо прем'єру «Візит», режисер Давид Петросян. Мені подобається те, що ми робимо. Ми намагаємося робити максимально добре наш культурний продукт. І плануємо, театр планує також виїзд за кордон на фестивалі, щоб доносити. І ми будемо показувати не тільки вистави, але також у нас буде там концерт української пісні, концерт «Музи не мовчать». Тобто ми максимально стараємося
якби артикулювати українську культуру в світі. Повірте, це дуже важливо, неймовірно важливо. І так само тим людям, які дуже мене, знаєте, от що найбільше мене за кордоном засмучує, це те, коли я чую за кордоном від українців російську мову. І взагалі, коли я зараз в Україні, коли от я згадую рік тому, коли люди, котрі розмовляли російською, вони переходили і навіть таким поганим суржиком, коли вони говорили, і це вони намагалися говорити українською, і це настільки вражало і захоплювало. І коли зараз я ось в п'ятницю, будучи на ринку біля дому, я почув знов фразу «яка різниця», і коли я бачу зараз, що відновлюються вистави російською мовою, які будуть їздити там по Україні, і коли українські виконавці там починають знов згадувати свій російський репертуар, це мене вражає, тому що тоді війна ніколи не закінчиться. Якщо ми насамперед повинні самоідентифікуватися, ми насамперед повинні зробити свій культурний і мистецький фронт і зробити його максимально якісно. А потім ми вже подумаємо про мови, про інші мови, якими ми будемо спілкуватися. Я не кажу про кіно. Насправді, в «Мирному 21», ну, там є моменти, коли дуже багато дубльовано і українською саме дубльовано. Мені би хотілося все одно, щоб це була російська, але з титрами. Ну, але це закон, який повинен взагалі, якби, ми повинні дотримуватися цього закону. Тут мені би просто, в мене таке відчуття склалося, що цей закон ніби ховає, що воно якби ці погані персонажі говорять російською. А мені здається, тут якраз ховати, от тут в цьому випадку ховати не треба. Або хай вже говорять українською від себе. Ось так. А взагалом я за те, щоб ми надалі, ну, мій культурний фронт, щоб ми надалі робили максимально можливо. І я закликаю всіх глядачів вашого каналу і взагалі всіх глядачів, всіх українців, щоб насамперед ми розуміли, хто ми є насамперед. І не забували, що наша мова – це українська мова. І в культурному просторі, і там в громадському просторі, на вулицях ми повинні намагатися окультурувати. Тобто, розумієте, для мене, як коли говорять люди українською, це ніби от як весна, зараз щось розквітає. Це надія. Розмовляти українською – це, коли ти розмовляєш українською, ти даєш надію українськості взагалі. І давайте самоідентифікуватися, бути українцями і розвиватися як українці. І не бути лінивими в тому плані, що «ой, я так звик». Ну, знаєте, звички є погані, як куріння – це теж звичка, яку потрібно викидати з свого життя, бо вона вбиває. А насправді російська зараз теж вбиває, російська мова. Тож давайте позбавлятися тих звичок, які вбивають. Дуже дякую вам за такі слова. Я маю надію, що ваш посил дійде до кожного, тому що слова дійсно важливі, слова про головне. І, зрештою, кожен українець прийде до того, що від поганих звичок треба відмовлятися, Україну треба любити, підтримувати і шанувати, в першу чергу, бо це наша країна. І будемо далі тримати і культурний фронт, підтримувати захисників, і робити все, що можна, аби тільки наблизити нашу перемогу, яка буде вже не забаром, ми всі в це віримо, звичайно. Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого телемарафону. Я маю надію, що ми ще не раз з вами поспілкуємося. І я нагадаю нашим глядачам, що у нас в ефірі був Роман Ясиновський, актор театру та кіно.